Цепили від одного лимана до другого, оце ж виставили повністю, зайшла велика колона, це була неділя, апрель 17-го, да. Оцепили, з мінометів почали стріляти по лиману, тобто це почули перший раз близько ж війну наші мешканці, до цього ж ми цього не чули. Самольоти літали, ракети літали, це було видно постійно, да. Але от щоб стріляли, це було тоді перший раз. І вони, коли зайшли, оце ж оцепили, почали, підняли дрони літають, там браконьєрів, заходять, типу там, працювали вже по наводці.